Усе починалося з прослуховування кримсько-татарських платівок та вуличного плову. А тепер це уже цілий рік подій. Сабаха Весі – ранкова кава по-кримськи. Це коли кожної першої суботи місяця люди збираються, аби об'єднатися емоціями навколо Криму. Сьогодні тут пахне як удома – смачною їжею. Адже тема зустрічі – врожай. Проєкт «Сабаха Веси» вже рік поспіль розповідає про культуру Криму через зустрічі, лекції, музику, їжу та розмови. Ми пам'ятаємо кожну зустріч, які відбулися протягом року. Від сліз на очах від історії про Бахчисарай до виставки робіт кримсько-татарської мисткині Ренати Асанової. Цього разу тема зустрічі – берекет, тобто з кримсько-татарської – багатство, достаток або урожай. Усе в найкращих традиціях Кремли – ярмарок, співи, смачна їжа, а головне – доброчинність. Тут ми породили класне поле для дискусії, коли в тему Криму починають заходити спільноти, які раніше, можливо, не цікавилися цією темою. Беруть щось цікаве для себе і цінне і несуть за межами. Тим самим ми даємо можливість жити Криму і переосмислювати загалом майбутнього Криму як цілісної частини України за межами звичного такого, звичної бульбашки, звичного сприйняття. Чим більше ми говоримо про Крим тут, в Києві, в інших регіонах, тим сильніше він лунає в окупації. Бо там чують і знають про те, що тут пам'ятають, говорять, переосмислюють. І це такий, насправді, важливий діалог. Бо коли з окупації лунає запит, а що про Крим говорять тут, то не завжди є відповідь. Тут усе по-домашньому. Хтось варить каву на піску, поруч майстри розкладають кераміку та прикраси. Атмосфера, як у кримському дворі. Трохи ярмарку, трохи свята і багато розмов про дім. Затишок в сквот 17Б сприяє такому настрою. Для нас це було дуже важливим партнерством, бо ми дуже цінуємо, що в нас є така велика культурна спільнота кримчан, кримів, людей, які опікуються збереженням та поширенням культури кримської. І коли ми запартнерилися з Кримською платформою та всіма іншими організаціями, які беруть в цьому участь, ми одразу сказали «так» і зробили з ними цілу серію подій на цілий рік. Ось тут можна знайти все – від смачних страв до керамічних прикрас. Звуки сазу, сміх людей і аромат плову. Здається, що це все ніби десь у Бахчисараї чи Євпаторії. Але ні, це Київ. І кожна така зустріч наближає нас до того моменту, що це все відбуватиметься у вільному Криму. Дуже тішить, що проєкт, який ми започаткували, він прожив майже рік і є доволі успішним. І сформувалася навколо нього спільнота людей, які є постійними відвідувачами наших заходів. Дуже цінно бачити їх очі щоразу, тому що це далеко не тільки кримські татари, які сумують за Кримом і яким не вистачає всього кримського. Є люди, які ніколи не були в Криму, є люди, які були в Криму дуже давно і майже нічого про нього не знають. Вони приходять сюди, щоб дізнатися, щоб долучитися, заглибитися в цю тему, і це є дуже цінним. Партнерство в таких подіях – це згуртованість нашого суспільства, нашої общини кримсько-татарської у Києві. І також це партнерство заключається в тому, що ми друг друга бачимо і друг другу допомагаємо. Також ми знайомимося ближче з тими людьми, яким це не байдуже. І ми бачимо, як українське суспільство нас підтримує. Від голосу кримсько-татарської мисткині Азіза Ескендер мурахи по шкірі. Вона занурює гостей в атмосферу первозданного Криму і змушує рефлексувати. А гурт станція «Севаш» сплітає у своїх піснях голос степу, шум моря і пульс південного життя. Рослини тут як символ Криму. Вони проростають навіть у вигнанні, як і культура, яку намагаються викорінити. Про це говорять під час публічної розмови «Кримська флора, яку краде Росія». Модерує Муслім Умєров, кримсько-татарський журналіст і співзасновник проєкту «Краймія Вокс» та «Сабаха Веси». Дуже важливо доносити сьогодні кримську тему, кримсько-татарську тему і взагалі її об'єднувати, тому що ми багато років жили в різних бульбашках. Сьогодні ця ініціатива і багато інших ініціатив працюють над тим, щоб ці бульбашки об'єднались. І дуже хотілося б, щоб це продовжувалось і воно виходило за межі як Києва, так і, можливо, всієї України. За проєктом «Сабаха Веси» стоїть велика ідея – не лише зберегти пам'ять про Крим, а й примножити її. І цей берекет, цей урожай – це про людей, які ростять пам'ять, тримають коріння і не дають йому зів'яти.